На залізничному вокзалі Березівки нетверезий містянин розбив вікно автівки та витягнув із салону сумку з документами і грошима. Все це побачила власниця авто, яка відразу ж зателефонувала до поліції. Поліцейські, які прибули, одразу затримали правопорушника. Чоловік каже, що всьому виною оковита. В нетверезому стані розбив машині вікно, заліз, украв фотобарсетку. П'яний був, не осознавав, що діє. Виявилося, що підозрюваний вже був судимим за крадіжку. Слідчі оголосили зловмиснику підозру за частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Наразі фігурант, який вже має судимість за крадіжку, чекає на обрання запобіжного заходу в ізоляторі тимчасового тримання. За грабіж із проникненням йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.